Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про українську мову за кордоном та погляд іноземця на війну в Україні. З нами на відеозв'язку викладач, блогер Ніколя Імберт. Вітаю вас, Ніколя. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, ви француз, як та за який час вивчили українську і чому саме українську? Так, дуже дякую за запрошення. Так, мене звати Ніколя, я француз. Мені 27 років, і я вивчив українську мову за один рік. Я ще зараз вчу українську мову. Ось спочатку, як я вчив українську мову? Я просто спілкувався з одною подругою з Києва через Телеграм, ми просто листувались. Ось я вже знав російську, тому що я вчив російську в університеті, ось, але я вже забув цю мову. Ось, і це дуже добрий знак. І ми перейшли, ми ось починали спілкуватися, листуватися в Телеграм. Це було так один рік тому. Ось я спочатку, звичайно, скористався автоматичним перекладачем, тому що я взагалі не знав слова, мені треба було знати нові слова. Ось і поступово ми поспілкувались. І десь в кінці останнього року я почав спілкуватися. Тобто спочатку я тільки міг листуватися, а потім так я вже міг ось спілкуватися. А чому я почав вчити українську мову? Насправді таке бажання вже давно є, тому що я за освітою науковець, я пишу докторську дисертацію про Україну вже 3 роки, і в мене був проект такий переїхати до Києва, коли почалося ковід. Ось це вже було 3 роки тому, але просто чомусь не вийшло. І рік тому, після вторгнення, я вирішив, що треба, це дуже важливо перейти до української мови, тому що це не тільки тому, що я дуже люблю українську культуру, тому що ви знаєте, українська культура, вона дуже пов'язана з мовою, так? І тобто народні пісні, музика, література, вірші і все таке. Але також тому, що я хотів і ще хочу зараз показати свою підтримку українському народу. Ось, і я вважаю, що через культуру можна показати свою любов до України. І ось чому я також в тому числі вирішив, що я буду вчити українську мову. Ми дуже вдячні вам за таку підтримку, ідентичність нашу, і що ви виражаєте таким самим процесом свою підтримку нашим українцям. Ніколя, скажіть, будь ласка, з чим було сам найбільш складно, які слова чи вислови вам сподобались найбільше там саме українською? Ви знаєте, я би сказав, що ці, скажімо так, найбільші слова, які мені подобаються, це перші слова, які я вчив українську мову. Першу фразу – це «Слава Україні», і другу фразу, яку я вчив, це «Слава Ісусу Христу». І ці два фрази, вони особисто для мене мають дуже великий сенс. Ось. І ось тому вони ще досі, ну, ще зараз являються моїми, скажімо так, ну, цими фразами, які найбільше мені подобаються. Ось. І з чим було складно, і ще складно є сьогодні для мене вивченні української мови, це наголоси. Наголоси дуже-дуже це складно для мене, тому що у нас французькою наголос завжди ставиться на останньому складі слова. Завжди так. І проблема в тому, що коли ти хочеш читати, ну, ти хочеш правильно вимовляти українську мову, а ти читаєш будь-який текст, не завжди написано, де треба ставити наголоси. Ось, і для мене це ще проблема. Ось, хоча я намагаюся над цим працювати, але ще складно так. Ось. Але ви на правильному шляху. Дякуємо вам за це. Скажіть, будь ласка, чи читаєте ви щось українську якусь літературу?
Я поки що, ну спочатку, скажімо так, що я читав різні наукові роботи, про, які пов'язані з темою моєї дисертації, тому що я пишу про розділення православних церков в Україні, і ось чому, наприклад, я цікавився різними науковими роботами українською. Хоча це складно насправді читати наукові роботи українською, але я намагався, наприклад, я намагався навіть читати роботи Михайла Грушевського, але насправді це було трошки складно, якщо чесно. Ось. Або, наприклад, про історію православ'я в Україні, або якісь стаття. Ось, я намагаюся їх читати, тому що це мені цікавить. Ось. Або, наприклад, це дуже для мене, це мені дуже подобається, я дуже люблю читати і співати рідні народні пісні. Ось пісні. Для мене це дуже важливо, тому що я дуже люблю співати. І також, скажімо так, що я вивчаю українську мову також через пісень. Ось. Клас, ось це чудово. А чи можна вас попросити буквально кілька рядочків якоїсь пісні, яка популярна? Дуже хочеться почути. Дякую. Так. Ну, я можу співати мою улюблену пісню. Я, якщо чесно, я вже співав багато разів цю пісню, але вона ще досі зараз є моєю улюбленою піснею. Зараз я вам це співаю. Ой, у вишневому саду, там соровей кощебетав, додому я просилася, а ти мене все не пускав, додому я просилася, а ти мене все не пускав. Боже, чудово, у мене мурахи просто шкірою. Француз виконує народну українську пісню, це просто неперевершено. Дякую вам за це. Клас. Скажіть, будь ласка, Ніколя, чи бували ви раніше в Україні? Якщо були, то що ви знаєте про Дніпро? Можливо, прямо у Дніпрі були? Про Дніпро, якщо чесно, я небагато знаю, на жаль, і там поки що не був. Ось, я знаю, що Дніпро – це річка називається, так? Українською. Так. Ось. Але, ну, на жаль, я небагато знаю про Дніпро. Я непогано знаю історію України, тому що, насправді, мені цікавила історія кількох історичних постатей, наприклад, зокрема, греко-католицького митрополита Андрея Шептицького. Ось це дуже для мене велика фігура. Я також цікавився історією Симоні Петлюри, ось якісь також історіографічні дискусії, і також про те, що все пов'язано з моєю дисертацією, наприклад, про відмінності між православними різними церквами в Україні, історію Київської митрополії при Константинопольському патріархаті в 16 столітті. Ну, це, звичайно, дуже специфічні теми, якщо чесно. Ось. Але це правда, що це через наук, що я почав цікавитися Україною. Ось. І в Україну, наприклад, перше місто, яке я відвідував, це Житомир. Далі це був Київ, далі це був, ну, я ще був за Києвом, далі я був у Львові, а Львів – це, ну, місто весни, я дуже люблю Львів. Ось, потім я був на Карпаття і все, і на Львівщині. Але поки що я ще не був в Дніпро, але я дуже хочу, тому що тут у Франції я познайомився з різними людьми з усієї України, і в тому числі з Дніпра. Тому, може бути, я буду знати більше про ваше місто скоро, хто знає. Так, ми люб'язно вас запрошуємо, з нетерпінням будемо чекати на зустріч з вами саме на місці. Дякую вам. З радістю. Скажіть, будь ласка, в одному з інтерв'ю ви зазначили, що своє майбутнє бачите лише в Україні. Розкажіть, чому саме так? Тому що я, наприклад,
Дуже люблю, ну це правда, що я дуже люблю українську культуру, і я би хотів, я буду казати, коли ви у мене запитали це питання, в мене просто появилась думка, ну дуже особиста. Я дуже хочу, щоб мої діти спілкувались і розмовляли чудово українською. Ось, і я думаю, що це перша, як сказати, ну, перша сходинка. Ось так. А далі, що, я не знаю, просто я вам кажу, що в мене було в голові спонтанно. Ось також я дуже люблю просто українську культуру. Знаєте, у вас, наприклад, коли на столі, коли запрошують вас на за столом, наприклад, так, тут співають. Ось і український народ це співаючий народ. Я не знаю, чи можна так казати українською, але ви дуже любите співати. А я дуже люблю співати. Ви дуже спонтанні люди, які мають дуже велике серце. Коли я в Україні, в оточенні українців, мені дуже комфортно, чесно. Ось і, до речі, тут у Франції тепер я розумію, що в мене є більше друзів з України, ніж з Франції, чесно. Ого. Ось коли у мене запитають часто, ну що думають французи про те, що зараз відбувається в Україні, мені складно відповісти, тому що я постійно тільки з українцями спілкуюсь. Тому ось, і я себе бачу жити у Львові. Я дуже би хотів жити у Львові. Ну, для мене Львів – це трошки якийсь маленький Париж. І не знаю, просто мені там дуже подобається атмосфера. І ось тому так. Пане Ніколя, скажіть, будь ласка, ви в оточенні українців, у вас багато, ви говорите, в оточенні саме друзів українців. Що вони для вас значать і чому ви вирішили їх вчити французької? Ви знаєте, для мене це два різні речі. Тобто українці спочатку це мої друзі. Тобто в мене є багато друзів. Коли, знаєте, відбувалося вторгнення, я постійно проводив свій час в центрі біженців у Парижі. Ось, і я робив все, що я міг, щоб допомогти людям. Ось. І через це я, скажімо так, познайомився з багатьма людьми, і ми дружили, ось, ми стали друзями, і потім, оскільки я вже викладаю французьку з 2020 року, то, звичайно, що появилась ідея, думка їм допомогти також з вивченням французької мови. Ось. А плюс я перейшов до української мови. Ну, бути викладачем французької мови – це вже була моя робота до вторгнення, так, масштабного вторгнення. Я знаю українську, звичайно, що для мене це було, як сказати, дуже, ну, абсолютно нормально їм допомогти з цим. Ось. І ось чому я завжди кажу українцям, ну, є, в мене є студенти з України, так? Але я завжди їм кажу, перед тим, як бути ваш викладачем, я ваш друг. Ось. І для мене дружба – це на першому місці. А далі так, я викладач, але на першому місці я друг українців, всіх українців. Дякуємо, ми теж з вами дружимо. Скажіть, чи складно вчити українців французькою мовою? В чому особливість мови нашої і французької? Ви знаєте, я би сказав, що найскладніше, наприклад, напевно, це артикли. Тому що у нас багато артиклів, по-перше. По-друге, те, що складно також, це те, що у нас немає граматичних відмін, як українською, так? І ось чому у нас багато таких маленьких слів, які треба ставити на різних місцях речень, щоб будувати будь-які речення. Ось, я би сказав, що отак. Також я би сказав, що наші звуки, тому що у нас є багато нових звуків, які
яких немає українською. Ось ці звуки «он», «ен», «он», ось це трошки складно для українців їх вчити. Ви розповіли, що вивчили українську за рік. Чи вдалося так само за рік навчити когось із українців французької? В мене є поки що тільки, ну, скажімо так, що в мене є в індивідуальному форматі, наприклад, в мене є студент, який з Маріуполя, коли він почав вчити французьку зі мною, це було в березні цього року, він взагалі нічого не знав. Він взагалі не міг ніяк вимовляти французьку. А тепер у нього є вже А2, тобто він вже може представити себе, говорити, запитати різні речі, розбирати це в будь-якій ситуації. І він вже, ну, йому вже дуже добре виходить, і йому тільки 16 років, але його мама дуже, дуже рада, що його син може тепер розмовляти французькою. І для мене це дуже звичайно, дуже-дуже велика радість бачити прогрес у своїх студентів. Коли я бачу, що вони вже можуть розбиратися, говорити з французами, це просто така радість взагалі. І ось так. Клас. Ми слідкували за вашою сторінкою в Інстаграм і бачили, як ви подаєте матеріал дуже доступно і легко. Дійсно, можна легко вивчити разом з вами кілька фраз французькою мовою. Українцю дійсно це доступно. Дякуємо вам за це. І давайте про таке болюче, так, для нас, для українців, на завершення, про збройний конфлікт, ваше бачення цієї ситуації. Що ви можете сказати? Я вам скажу, коли масштабне вторгнення відбувалося, я відразу писав одному депутату, щоб він зрозумів, який працює в французькому парламенті і якого я знав. Я йому написав і казав, що треба прямо брати участь на війні проти Росії. Тобто я завжди казав, спочатку і ще зараз кажу, що НАТО і всі, весь Захід нам потрібно повністю прямо брати участь на війні проти Росії, щоб цей жах закінчився найшвидше. Ось так. Я завжди так і казав. Я завжди так казав, що треба відправити французьку армію в Україні, щоб воювати з Україною проти Росії. І ще зараз це кажу, тому що занадто багато людей вже пом'яло, і я не можу зміритися з тим. Я не можу просто. І спочатку казав, що треба брати участь прямо повністю, і ще зараз я це кажу. Так. Дякуємо вам за вашу точку зору, за вашу підтримку, дійсно, українцям. Що можете наостанок побажати українцям, захисникам нашим, нашій владі? Я бажаю українцям бути такими, як і ви є зараз. Тобто ви є вільні, ви є смілі, ви є козаки. І козаки, вони ніколи не здаються, ніколи. Вони завжди тримаються, вони завжди воюють. І я вірю, що перемога буде, тому що український народ пережив дуже важкі періоди своїй історії. І я вірю, що буде перемога, тому що є усвідомлення у кожного українця про свою ідентичність, про свою культуру, про свою мову. І ось чому я бажаю українцям бути щасливими, щоб Україна була завжди вільною і щоб кожен українець міг жити під мирним небом. Ось те, що я бажаю сьогодні. Дякую вам за це. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про українську мову за кордоном та погляд іноземця на війну в Україні. З нами на відеозв'язку був викладач, блогер Ніколя Імберт. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».